Параграф 33, 34 Персько-Грецькі війни на початку V століття до нашої ери. Греції довелося захищати свою незалежність у боротьбі з перською державою. Унаслідок перських завоювань перервався зв'язок Греції з північним причорномор'ям. Торгівля перейшла до рук фінікійських купців. Таким чином, афіняни були позбавлені шляху підвезення хліба та корабельної деревини. Водночас припинилося вивезення античних ваз до північного причорноморя. Так були порушені торговельні зв'язки Греції. У 500 році до нашої ери малоазійські міста підняли повстання проти Персії. Однак його придушили. Дарій І прагнув установити панування над усією Грецією. Йому здавалося, що багато, але невелику за територією Грецію можна легко скорити. Зіткнення персів із греками було неминучим. Похід Дарія І. Марафонська битва. Від імені Перського царя Дарія І посли зажадали від грецьких міст держав землі і води, тобто визнання над собою влади Персії. Лише в Афінах і Спарті посли отримали гідну відповідь. Так спартанці кинули послів у колодязь зі словами Візьміть самі. Перша битва між завойовниками, персами та греками відбулася 490 року до нашої ери. За пораду Єгіпя перси висадилися у марафонській долині. Сили були нерівними. Перська армія, за даними сучасних істориків, налічувала 25 тисяч піхотинців і тисячу вершників. Грецьке військо на чолі з мільтіадом мало чисельність 9 тисяч воїнів. Перемогу здобули греки, що надихнуло їх на боротьбу з персами надалі. Вирішальні битви персько-грецьких воїн лягли в основу сучасних видів спорту. Марафонський біг. З радісною звісткою про перемогу до Афін послали кращого бігуна грецького війська Фідіпіда. Відстань від марафона до Афін понад 42 кілометри. Постанець подолав всю відстань і, прибігши в місто, встиг крикнути «Радійте, афіняни! Ми перемогли! та одразу помер від розриву серця. На перших сучасних Олімпійських іграх в Афінах у 1896 року на честь Фідіпіда було влаштовано забіг між марафоном та афінами, який і нині є обов'язковою частиною Олімпійської легкоатлетичної програми. Спірідон Луїс перший олімпійський чемпіон з марафонського бігу 1896 року. Похід Ксеркса, битва при Фермопілах. У 480 році до нашої ери перські війська, на чолі з царем Ксерксом, вирушили з півночі на Грецію через Фесалію. Назустріч ворогові відправили військо спартанського царя Леоніда. Війська противників зустрілися у війській фермопільській ущелині Проти 200-тисячного перського війська греки змогли спорядити близько 8 тисяч воїнів з різних міст. Побачивши військо Леоніда, перський цар запропонував грекам здати зброю. Леонід відповів: Прийди і візьми. Два дні греки героїчно відбивали атаки персів, однак, зрадник Ефіальд із місцевих жителів провів персів гірськими стежками в тил греків. Леонід зі своїм загоном загинув, а перси захопили середню Грецію. Ксерск цілком спустошив Беотію і Атику. Саламінська битва Греція після завершення воєн. У вересні 480 року до нашої ери грецький флот під командуванням Фемістокла розгромив персів у Саламінській битві. Греки набули впевненості у своїх силах. Найбільша битва персько-грецьких воєн відбулася 479 року до нашої ери біля міста Платеї. Грецьке військо під командуванням Павсанія перемогло. У 449 році до нашої ери греки здобули остаточну перемогу над персами. Унаслідок персько-грецьких воєн області Малої Азії, райони Егейського та Чорного морів були відкриті для греків: економічний, політичний, культурний розквіт Греції в другій половині V століття до нашої ери, досяг найвищого рівня.